Будь ласка, одну секунду, дякую. Дякую. Годи, мед, варенье. Это что, лимончик? Чего бажать? А вон кава. Смотри, сейчас пока будет мальчик. Ага. А что вы можете? Я пока пойду сама. Тебе рассказать, может, уже пора. Что поробить? Почисти. На ножа. Почисти. Вербу. Як картопля, як поріжеться. Вмієш? Ну так красно, як картопля. І ось цю тарілочку, що внизу. Вам щось зробити? Нічого. Поем я чего-нибудь сладенького. Смакота. Так. А это мед? Так, це мед. Ага. Дякую. Багато.